Викликати перспективи розвитку територіальних громад Прикарпаття в умовах реформи адміністративно-територіального устрою – ця тема зібрала за круглим столом голів ОТГ та депутатів. Серед учасників і лідер політичної партії «Українська стратегія» Володимир Гройсман, який приїхав на Івано-Франківщину з робочим візитом на запрошення лідера платформи громад Олега Гончарука. Та перед тим, як аналізувати результати децентралізації, подивилися її практичні плюси та мінуси для громад. Ми, коли познайомилися з законом про добровільне об'єднання, ми подивилися, які є родзинки в ньому. Ми зрозуміли ПДФО, ми зрозуміли інші родзинки, але самою родзинкою це була інфраструктурна субвенція на розвиток. Печеніжинська ОТГ – одна з перших громад, що утворилася в Україні. За 24 мільйони інфраструктурної субвенції побудували та відремонтували понад півсотні об'єктів. Та й в інших громадах почали з'являтися нові садочки, дитячі спортивні майданчики, центри надання адміністративних послуг. Реформа передбачає не лише повноваження і відповідальність, але й фінансову децентралізацію. Однак позитивні тенденції тривали неповних 5 років. У громад забрали інфраструктурну субвенцію, зменшили надходження від ПДФО. Відтак більшість із них нині дотаційні. І сьогодні в нас 55 територіальних громад отримують дотації. 55 з 62 отримують дотації. 4 територіальні громади є бездотаційні. І тільки 3 територіальні громади, по суті діла, мають реверсну дотацію. Учасники круглого столу кажуть, громади нині опинилися фактично в умовах повної централізації. Реформа адміністративно-територіального устрою не завершена. Повноваження районних державних адміністрацій невідомі. Відсутні системність розвитку і компроміс. Для мене незрозумілі речі, велике будівництво поважають. Були регіональні ради, Володимир Борисович, коли були плюси, були мінуси, але для мене незрозуміло. Велике будівництво, об'єкт, на який треба готувати тільки проєктно-кошторисну документацію 2 роки. Приїжджається, перерізається лента, є один голова ОДА, я без фамілії, і є один президент. Ви поговоріть сьогодні з хлопцем з головами райдержадміністрації. Він каже, я ходжу на роботу і нічого їм врозумітельного сказати не можу, даруйте за русизм. Те, що відбувається сьогодні, воно десь, знаєте, на такій серйозній межі. Володимир Гройсман наголошує, у пріоритеті мають бути інтереси громад, адже те, що відбувається нині, не що інше, як гальмування реформи децентралізації. Людей не чують, а їхні проблеми не розуміють. Те, що я почув сьогодні, якщо чесно, одним словом, це бардак. І, на превеликий жаль, він трапився раніше, ніж я навіть очікував. Іде достатньо серйозно процес централізації. Несправедливо розподіляються кошти по ремонту доріг в областях. ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку, який мав би справедливо розподілятися через всі громади, теж це відбувається сьогодні несправедливо, непрозоро. Тому це все треба змінювати. І я все ж таки маю намір, і наша політична сила, завершити децентралізацію, привести нормальні виконкоми, ліквідувати районні адміністрації, більше передати грошей на місця в громади, і Україна заживе. Лідер української стратегії запевняє, його політсила готова боротися за правильне впровадження реформи децентралізації. Утім, успіху можна досягти лише за підтримки самих тергромад.